В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Сьогодні ми розкажемо вам про коронавірус у Дніпрі, надзвичайну ситуацію в Україні, нічні пожежі та багато іншого. Чи поширився коронавірус? На Дніпропетровщині кількість хворих на коронавірус не збільшилась, їх стабільно двоє. Ще 8 людей очікують результати обстеження. Проте вчора у 21-й інфекційній лікарні помер 47-річний мешканець Кам'янського. Наразі лікарі з'ясовують, чи хворів він на COVID-19. Нещодавно він повернувся з-за кордону, не звертався за медичною допомогою, не був під медичним супровідом. Обстеження на коронавірусну інфекцію проведено, ми очікуємо результати найближчим часом. Не розминулися. На перетині вулиць Моніторна та Велика Діївська зіштовхнулись Рено та Газель. В результаті обидва отримали незначні пошкодження. У ДТП травмованих немає. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Велика пожежа. У Старих Кодаках вогонь майже знищив великий дачний будинок. Загальна площа пожежі – близько 300 квадратних метрів. Боролися зі стихією одразу 17 рятувальників, а воду для гасіння довелося брати з річки Дніпро. В результаті події постраждалих немає. Дозвілля під час карантину. Зачинені торгові центри, кінотеатри та кафе. Під час карантину немає розваг і культурних заходів. Ксенія працює копірайтером. Каже, знайти для себе корисне заняття можна і в інтернеті. Як-то удачно вийшло, що я попала на марафон по медитації. Другий день я слежу за тим, о чому я думаю. Слежу за тим, як часто мені хочеться прикасатися руками к лицу. Особливо цікава практика зараз. Вот. І дуже планую, що дійду до готовки їжі. Ну і, звісно, удалена робота. Щоб не втрачати відвідувачів, Дніпропетровський художній музей запропонував альтернативу – створив віртуальний тур залами. Він доступний на офіційному сайті закладу та на його сторінках у соціальних мережах. І пропонуємо також такі своєрідні тести на відвідування музею, тобто це своєрідна гра, конкурси, які ми теж пропонуємо нашим відвідувачам, щоб вони не сумували. Наразі різні платформи відкривають безкоштовний доступ до екскурсій та лекцій, а виконавці проводять онлайн-концерти. Тож навіть під час карантину можна знайти собі заняття до душі. Термінові новини. Карантин в Україні продовжили до 24 квітня. Таке рішення сьогодні на засіданні ухвалив уряд. Також Кабінет міністрів запровадив на всій території країни режим надзвичайної ситуації. Що таке надзвичайна ситуація? Це спеціальний тимчасовий правовий режим, що виникає через порушення нормальних умов життя і діяльності людей, через аварію, катастрофу, стихійне лихо чи епідемію. Які вони бувають? У залежності від поширення, економічних збитків, кількості людей, які загинули, розрізняють 4 рівні надзвичайних ситуацій – загальнодержавний, регіональний, місцевий та об'єктовий. Хто запроваджує? Кабінет міністрів на основі рішення комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Надзвичайна ситуація визначається в Кодексі цивільного захисту. Що передбачає? Під час надзвичайної ситуації влада, а передусім служби цивільного захисту, працюватимуть посилено. Надзвичайна ситуація не передбачає втручання держави в управління приватними компаніями чи обмеження прав та свобод українців. Навіщо? Надзвичайну ситуацію запровадили, аби посилити координацію всіх служб, які задіяні для протидії поширення коронавірусу. Також це допоможе закріпити кроки, які будуть здійснювати на регулярній основі для протидії поширенню хвороби. Наприклад, посилення охорони громадського транспорту, інформування громадян, дезінфекція об'єктів та територій, санітарно-гігієнічні протиепідемічні заходи. Надзвичайна ситуація і надзвичайний стан – одне і те ж? Ні. Надзвичайний стан запроваджує Верховна Рада за поданням президента України. У цей період держава може напряму управляти як державними, так і усіма приватними компаніями, а права і свободи українців можуть бути обмежені. При надзвичайній ситуації такі заходи не застосовують. Безпека на колесах. У Дніпрі дезінфікують не лише вулиці, під'їзди, а й громадський транспорт. Надзвичайники у захисних костюмах обробляють маршрутки спеціальним розчином. За інформацією рятувальників, він безпечний для людей та тварин, а також вбиває всі бактерії. Транспортна мапа.
З 26 березня змінюється схема руху громадського транспорту. Містом будуть курсувати всього 12 автобусних маршрутів та електротранспорт, якими можна буде користуватися лише за спеціальними перепустками. Більше інформації щодо змін дивіться на нашому сайті. Сюрприз у трубі. До поліції надійшло повідомлення про так звані закладки на вулицях міста. На відео з камер спостереження видно, як жінка вийшла з машини та залишила пакунок у трубі біля одного з будинків. Патрульні обстежили територію і виявили згорток із речовинами, схожими на наркотичні. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група. Згоріли дотла. Вчора ввечері у Самарському районі вогонь вщент знищив 3 торгівельних кіоски. Рятувальники оперативно прибули на місце і ліквідували пожежу. У павільйонах згоріла внутрішня обшивка, обладнання і продукція, які були всередині. Постраждалих немає. Жми колокольчик і підписуйся на канал Дніпро оперативний. Стань частиною нашої команди. Присилай в Телеграм Дніпра оперативного новості, фото і відео резонансних происшествий. Будь в центрі событий большого города.